Тим часом у світі вже 34 мільйони 859 тисяч інфікованих. Померло 1 033 000 людей. Одужало 25 мільйонів 910 тисяч. В антилідерах залишаються США, Індія і Бразилія. У Білому домі ковід виявили ще в 7 чиновників. Напередодні ж підтвердили хворобу в американського президента і його дружини. У Трампа сьогодні піднялась температура. Його доправили у військовий госпіталь і прописали експериментальний коктейль ліків. У Європі міста почали посилювати карантин. У Мадриді заборонили виїжджати без потреби з міста і обмежили роботу громадських закладів.